Боже, коронавірус впливає найбільше на мозги. Тільки що виїжджав з паркінгу супермаркету. Ну, ви бачили. Стоїть. Що воно стоїть? Що воно чекає? Невідомо. Тобто, людина свідомо порушує цей, свідомо провокує на порушення правил дорожнього руху, тобто створює небезпечну ситуацію. Ну, але не про це я хотів сказати, а про те, що у магазин краще сьогодні не заходити, в супермаркет. Я щойно зайшов за двома пачками паперу. Просто переді мною попалися двоє поляків, які погодились, що мої дві пачки паперу не варті того, щоб я стояв у цій величезній черзі людей, які накупили там всяких макаронів чи круп на роки вперед. Ну, вони мене пропустили. Але я вам кажу, що товарів в магазині дофіга, немає сенсу закупатися наперед. Водночас людей і черги, ну, це набагато більші черги, ніж перед Різдвом. До кожної каси, всі каси працюють, до кожної каси купа народу стоїть, всі з величезними торбами. Ну, тобто, у цьому питанні травма совка лежить на поляках точно так, як на українцях чи на інших жителях тих країн, де совок ступив своєю вонючою ногою.
але я впорався, купив дві пачки паперу, теж погорячився, тому що, як правило, я купую одну пачку, і мені десь на місяць, може, на півмісяця вистачає, не рахував. Але цього разу купив дві у зв'язку з коронавірусом.